Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про безкоштовний, безпечний простір для денного перебування дітей під час війни – «Рожева Панама», який створили у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії – керівниця безпечного простору для дітей в часи війни «Рожева Панама» Ольга Владимирова та соціальні педагоги Аліна Пушкаш і Микита Бережний. Вітаю вас! Вітаю. Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, про ініціативу самостворення такого простору, як та з чого взагалі виникла ідея і коли саме? Ми працюємо всі в громадській організації «Мартін Клуб», яка народилася 23-24 роки тому в Макіївці, тобто це організація переселенка також. В 14-му році вона приїхала в Дніпро, евакуювали всіх підопічних, і вона історично займалася саме питанням дітей, яким чогось не вистачає в житті. Або догляду, або піклування, або нема батьків, або вони в інтернатних системах. Ми проти них виступаємо завжди. І коли почалася активна фаза війни, ми зрозуміли, що дуже багато дітей разом з батьками приїжджають у Дніпро. І дуже багато дітей дніпрян фактично потрапляють в таку травматичну агресивну історію, тому що їхні батьки починають волонтерити, починають більше працювати, якщо вони там рятувальники, медики, вчителі, а тут онлайн, а там перед тим був ковід, да, і діти трошки загубилися в цій історії. І це вже, на нашу думку, таке не зовсім дитинство якесь таке. Ми не хочемо, щоб діти дорослішали завчасно. Це небезпечно для нашого майбутнього, це небезпечно для дітей, це не здорово, і тому ми постійно думали, щоб таке придумати, щоб воно було і безпечне, і класне, і безкоштовне. І дитяче. Так. Ну, так, да, звісно, безкоштовне. Бо перша мета була, власне, щоб діти не ходили з дітьми на їхні там роботи, де багато негативу. Так? Бо лікар, він в негативі, там, рятувальник в негативі, соцпрацівник також. Він втомлюється. Батькам треба відпочивати, батькам треба думати про і про себе також. І це, ну, така додаткова напруга. І тому у нас є такий культурний центр DCCC, там якраз перший рік можна було ще співпрацювати. І там таке приміщення, яке ми називали «Бомбік», бо вона, власне, виконувала роль бомбосховища. І туди приходили діти. Ми оголосили реєстрацію. Знайшлися на це кошти, там, меценатські, скажімо так, і діти приходили, вони могли там гратися, вони могли там спілкуватися нормально, там побіситися, побігати, пострибати. Вдома переселенці на зйомній квартирі цього не можуть так робити, це точно. Да, на вулиці також, бо постійно сирени, що робити? Дитина затиснена в якихось рамках, ну, я собі не уявляю себе в там, 7 років. Щоб я сиділа там закрита в кімнаті і не мала спілкування. Ну, це дуже травматично це для проблема. Дитини. Так. Тому з'явився попит, організували, попрацювали в блекаути. До речі, ми не припиняли роботу. У нас були там ліхтарики, діти розповідали страшні там або веселі історії разом з соцпедагогами. Навіть коли не було зв'язку, батьки не могли дзвонитися, але діти завжди були в безпеці. Тобто діти точно були в безпеці, на відміну від батьків. Ну, так. І все. Ну, потім меценати закінчилися, а ідея такого теплого а потреба для простору, дітей так лишилась. Да, вона лише і ну і ще така проблема. У нас вже були діти, які півроку спробували трошечки, да, і батьки, які вже звикли до того, що ми є, і коли нас не стало, зрозуміли, які ми були класні і потрібні. Тому ми виношували таку ідею, щоб якось це можна було продовжити. Ви відкриваєте дитячий простір для дітей, безкоштовний, так, денний, «Рожева Панама». Чому саме «Рожева Панама»? Ну, загалом «Рожева Панама» називається, в першу чергу, можливо, пам'ятаєте, тоді в нас була дуже гучна, дуже класна перемога на Євробаченні, яка стала таким символом перемоги, символом чогось хорошого, чогось такого, що підтримує тебе морально. І загалом «Панама»
Це такий символ дитинства, коли ти бігаєш такий беззаботний, в тебе все добре, ти надів панамку, бо мама сказала, і в тебе немає ніяких проблем, немає ніяких забот. Тому, в принципі, це і була ідея нашої рожевої панами. А тому вона рожева, тому що Євробачення. Так. І ще вона схожа на будиночок, це захист. І вона така багатофункціональна, то діти з їхньою фантазією можуть що завгодно робити. Це може бути кошик. Це сюди можна посадити кошеня, або ляльку, там якусь, да, можна там якісь яблучка принести, щось подарувати. Тут є автограф Олега Псюка, бо це, власне, подарунок гурту «Калуш». Не нам особисто, це подарунок Дніпровському хабу був. Да? Угу. І коли ми просто вибирали назву, було там багато варіантів, зупинилися на цьому. Не присвята Калушу, а присвята, власне, перемозі. Бо в такі навіть там скрутні часи, складні, там темні, да, є шанс, є перемога, є те, що надихає, є те, про що можна там розповісти світові. А дитині завжди є про що розповісти світові, це точно. Ну, яскраві кольори, які діти залюбки так подобаються, їм потрібно свято, ці емоції, радість. До речі, у нас абсолютно нема, знаєте, це блакитне, рожеве, там хлопці в просторі прям борються іноді. У нас за рожеву. Висить так. Високо, да, зніми мені панамку, я сьогодні в панамці, да. Ну, тобто немає ніяких прив'язок до кольорів абсолютно. Він просто класний. Так, зрозуміло, дякую. Пане Микито, розкажіть, будь ласка, для яких саме дітей цей простір, якого віку і от основна місія цього дитячого простору? Загалом, наш простір розрахований для дітей від 5 років. І, як і сказала пані Олю, пані Оля – це ті діти, які постраждали від воєнних дій. Тобто діти, людей, які працюють в медичній сфері, в якихось там журналісти, вчителі, військові, і в тому числі діти, які були вимушені переселитися в Дніпро, і у нас багато дітей з Донецької, з Луганської області, з Херсонської області, з міст, які прифронтові або тимчасово окуповані. І ми, в принципі, намагаємось створити той простір, в якому діти будуть мати дитинство. Скільки цей простір вже працює, скільки дітей відвідує його? Загалом працює вже з такими перервами 1,5 року. В середньому на день може бути по-різному, звичайно, ідеально це там десь близько 15 дітей до 20, але от як було на днях 25 дітей, це трошечки дах зносить, але вони знаходять себе чим зайняти, навіть в обмеженому просторі, не заважаючи один одному, іноді заважаючи, але для того там є ми, тому в принципі все у них добре. Справляєтесь. Зараз цей простір називаємо «Панама 2.0», тому що в нас була перерва, дається нова команда. Ну, майже вся команда нова. Ліна, Микита працюють в проєкті з червня. 12 червня ми точно вже відкрилися і запустили перших дітей. Пані Аліно, чим займаєте, як розважаєте дітей у рожевій панамі? От як справляєтесь з такою кількістю, з такою енергією дітей? Ну, в першу чергу, це, звісно, ми граємося в різні ігри, але найважливіше, що нас насправді ведуть діти. Ми робимо в більшості те, що вони придумують. Тобто в нашому просторі є таке правило, що ми відштовхуємося від того, що хочуть вони. Вони соціалізуються і дуже часто буває таке, що, наприклад, вони граються між собою і ти розумієш, що їм дорослий зараз не потрібен. І ти просто спостерігаєш, щоб ніхто там, все було в порядку з ними, ось, але ти даєш їм можливість з одним спілкуватися. В принципі, як і вся ціль нашого простору, це їхня соціалізація. Тобто в наші всі ігри, наші всі спілкування, це про те, щоб ми разом щось робили, там ділилися один з одним, або навпаки не ділилися. Таке теж буває. У нас є багато дітей, які просто боялися комунікувати і з дорослими, і з дітьми. Вони сиділи в куточку, і в якийсь момент дитина просто настільки відкривається, що вона не може вже сидіти, вона починає заводити якісь ігри, заводити знайомства, придумувати щось, якісь ралівухи. І їм так весело, що, в принципі, мені важко сказати, чим конкретно одним ми з ними займаємось, тому що в нас є уроки музики, уроки з логопедом, уроки підготовки до школи, уроки акторської майстерності. У нас дуже багато всього, але в той самий момент ми не перегружаємо їх тим, щоб вони прям вчилися або щось таке академічне робили, вони просто добре проводять час і просто
проводять своє дитинство. Вони діти в цьому просторі. Відкрию секрет, Аліна Микита – музикант, Аліна – співачка, дуже класна. Да, професійні взагалі музиканти, вони не педагоги. І Аліна, власне, веде з дітьми по вівторках заняття. Саме з музики. З музики. І мені здається, що їй подобається. Не знаю, може вона сама скаже. Ні, мені дуже подобається. І, якщо чесно, для мене, я раніше викладала дорослим людям, ось з дітьми, ти абсолютно інший, тому що ви там займаєтеся музикою десь 30% часу, а 70% часу – це історії про життя, історії, як вони їздили на море. А хто ще любить їздити на море? І постійно оце спілкування між собою, і дуже важливо, ми в уроках музики дуже часто обговорюємо наші емоції, що ми відчуваємо і чому ми це відчуваємо. Це прям, я не знаю, я останнім часом дійсно помітила, що це як один з стовпів наших занять, тому що їм дуже важливо. Ти питаєш, чому і коли ви відчуваєте себе сумними. І такі історії з них виходять, і ти бачиш, що дитині легше. Вона тобі розповідає і така, о, все, я поділилася, я можу йти далі будувати хлопоту. Такий психологічний момент через музику. Тобто у нас немає мети там зробити, ну, ми не професійна школа, там, якась, не вузько спеціалізована, немає. Має мети зробити з них співаків, музикантів, акторів, людей. Ну, насправді людей. Про кордони можеш розказати, Микита? Це така опасна так, історія ласка. Про гранічку. Про кордони? Ну, про гранічку. Давай я роз. Я просто якраз була свідком. В нас... Звісно, як, напевно, у всіх, я думаю, сподіваюсь, є така тема, що у мене є особисті кордони, в тебе є особисті кордони, і якби ми їх не перетинаємо, ми питаємо, чи тобі добре, чи можна тебе обійняти. Не порушуємо. Да, не порушуємо їх. Ось, і була така історія, коли в нас сиділа дівчинка з хлопчиком, вони сиділи, просто поруч гралися, і ось він щось до неї притягує руку, щось каже, і вона так показує. Тут гранічка. Гранічка. І ви такі, о, гранічка. Ось так. Ну, вони насправді постійно говорять з ними про межі, про кордони, але це не виглядає дидактично. Так, сьогодні говоримо про кордони. Так, внимание, всі сюди, так? В процесі. Що я побачила одразу, коли ми тільки відкрили першу Панаму, у дітей була просто жага уваги, жага спілкування, тактильності якоїсь. І одразу видно, де нема тата, де тато довго не з родиною, наприклад. Вони тягнуться до хлопців. Перші часи приходили там мами, у вас що, не хватило дівчинок? У вас дівчат не хватило на педагогів? Да? Чому хлопці? Це супер, що це хлопці, це супер, що це чоловіки, чоловіча енергія, взагалі чоловіче спілкування. Тут не про, знов таки, не про сексизм, ні про що. Да? Ну, є якісь речі, які потрібні нам усім. І як вони висіли просто спочатку на них, просто висіли такими гронами, і не могли відчити, куди б от він не пішов, він або Стас, або Гоша, вони прям на нозі може висіти, да? І все таке. І я зрозуміла, що вони бояться втратити цю увагу. От там Аліна, Микита, там Стас, Гоша. От вчепився, мій, да? Це мій. І згодом вони почули, що, ну, відчули, що іде день, нікуди ніхто не дівається, ніхто не киде, ніхто нікуди не поспішає. Так. Ніхто, і много, у них є час, вони тут заради них. Вони видихнули і можуть піти свої справи якісь робити, грати. Вони вже не висять на ним, вони вже не виборюють цю увагу. А це означає, що сучасним дітям сьогодні, українським малечі, їм саме не вистачає часу, проведеного зі своїм дорослим. Це їхні дорослі. От їм їх віддали, це такі, так, це мій дорослий. І все. Бо їхні рідні дорослі, на жаль, теж, ну, потерпають. Дійсно, під час війни всі травмовані. От, пані Олю, скажіть, скільки взагалі, яка команда фахівців, людей от працює з цими дітками цього добу, можна сказати? У нас є 4 соціальні педагоги. Тільки одна з них наразі навчається, власне, на педагога. Це Люся. Вона вчиться в педагогічному училищі, 18 років. Це наймолодша. У нас є ще волонтерка Анісія, їй 17. Є у нас педагогиня, яка спочатку вела англійську мову, зараз ми переключилися на підготовку до школи, бо є потреба. У нас є
логотерапевтка, тобто логопединя. У нас є тренер з акторської майстерності. І ще у нас до нас приходить багато волонтерів. Причому це іноді навіть відомі митці. От художниця Леся Бельдій, авторка знаменитого «Зай Коті», вона зараз по четвергах приходить з ними, робить дуже класні там урбаністичні такі штуки, місто вони будують. І вона це прям, от це для неї волонтерство, вона кайфує, да, там. Ну, музика ще. Що ще? Музика ще. А, ну музика. Музика Ліна, дійсно її да, сьогодні Ліна як представники. Пане Микито, що за вашим спостереженням найбільше от подобається дітям, від чого вони найбільше таке задоволення отримують, і який фідбек від батьків чуєте? Насправді мені здається, що дітям найбільше до вподоби те, що вони можуть бути дітьми. Це саме безпечний простір для дітей, що вони можуть відчувати, бо ну, дуже часто вдома їм заборонено робити щось, бо просто заборонено. У нас це, ну, там, умовно, можна зробити. Так. Питання, звичайно, щоб всі лишились цілими і неушкодженими, але все можна обговорювати, про все можна запитати. У дітей не може там виникнути там якоїсь такої думки, що вони можуть обговорити або між собою лише дитина з дитиною. Вони без проблем можуть підійти до нас, поставити своє будь-яке питання. Абсолютно, довіра. З приводу будь-чого. Довіра. Так, довіра. Ну, просто... Ви стали друзями, можна сказати. А Микита ще привчає, ну не привчає, вони переймають в нього його гарну українську. Так, просто що мені особисто приємно. Приємно, що батьки часто приходять, ну, там, коли спілкуємось, там, або зранку, коли приводять дітей, або коли ввечері забирають, дуже часто діляться тим, що ну, зазвичай у нас майже всі сім'ї, ну, там, 95% сімей, вони російськомовні. Вони так само, діти спілкуються з батьками російською, але у нас в просторі, ну, ми всі спілкуємось українською, звичайно, там, на початку багато дітей, ну, просто не звикли, вони... Важко сприймають. Ну, звичайно, для нас це теж не проблема пояснити щось російською, потім показати, що все ок, українською можна спілкуватися. І батьки приходять і діляться, що там умовно вони заходять в магазин, і хтось там вітається з продавцями або там вже автоматично переключилися. Вже автоматично так, доброго дня, дякую, житті. Гарного дня, і все, ну, все у них вже на автоматизмі. І ще один. Хлопець навіть іноді запроваджує себе в сім'ї вечори української мови. Просто насправді в червні, коли його привели в перший раз, ми з ним познайомились, він мені сказав, я по-українськи не розумію. Я такий, окей, давай спробуємо спілкуватись. І що в результаті, в грудні, коли він приходив і каже, а я от вчора там з мамою, ми почали от ввечері розмовляти лише українською. Такий, о, клас, супер. Ну, ось це... так, не тільки самі здобувають якісь знання і вчать своїх батьків, своїх рідних так, родин. І при тому, що це не те, що ми когось змушуємо, ми нікого ні до чого не примушуємо, жодного примусу. І просто діти самі хочуть, самі розуміють, для чого їм зараз там те саме україномовне середовище, і як вони його можуть запровадити у себе там в їхньому просторі, який так само може бути безпечно у них вдома. Так, дякую. Пані Олю, чи всього вистачає зараз для роботи дитячого простору, чи, можливо, існують якісь потреби? Я прям кайфую, сиджу і слухаю. Ну, ми взагалі постійно говоримо про ненасильницьке спілкування. От мені здається, що те, що ми зараз почули, і те, що ми там маємо як результат, це воно. Оце воно. Ну, ми дуже хочемо, щоб цей проєкт жив, і Мартін хоче навіть зробити кілька панамок таких, є така мета. Але наразі у нас немає ніякого донора, ми існували місяць на донати, і зараз ми думаємо про запуск краудфандингової кампанії. А так, в принципі, бажання є, натхнення є, але ж є оренда, є розхідники, є там зарплатні, там вони невеликі, але там вони є, да? Там треба дітей тому годувати. Всі бажаючі можуть підтримати, так, ваш дитячий простір. Так. Як до нього потрапити наостанок швиденько, будь ласка, анонсуйте, як він працює, який графік? Працює 5 днів на тиждень, іноді 4, там, залежно, да, від наших планів, з 9 до 18. 18.
Як потрапити? У нас є телеграм-канал, він називається «Рожева Панама», є сторінка в Фейсбуці, є Інстаграм. Там є форма, яку можна заповнити і потрапити або на конкретне заняття, або в денний простір. Дякую. Бажаємо процвітання вашому дитячому простору і лише щасливих облич дітей і їхніх постійних усмішок. Дякую вам. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про безкоштовний, безпечний простір для денного перебування дітей під час війни «Рожева Панама», який створили у Дніпрі. В гостях нашої студії були керівниця безпечного простору для дітей в часи війни «Рожева Панама» Ольга Владимирова та соціальні педагоги Аліна Пушкаш і Микита Бережний. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.